Доброго дня, мене звуть Петро, мені 46 років, я киянин. Ти своє життя прожив у Києві. За власним бажанням прийшов на початку війни, з початку березня. Таке собі відчуття, коли ти спиш, а мимо твоєго вікна пролітають пулі. Коли то прорив був до Києва, тоді до РГ дійшло, до Берестейської, ми там недалеко живемо. І, блін, відчуття було дуже неприємне, особливо за безпеку своєї родини. І зібрався і пішов. А хто? Хтось має воювати. Ну, в зв'язок я потрапив, тому що по строчці я служив в військах зв'язку. Там трошки базові знання були, але ж стільки років пройшло, все помінялось, все забулось. Здесь прийшлось спочатку все восстановлювати, вчити заново, приобретати нові навики, нові знання. Мене звуть Володимир, мені 38, я теж київлянин, прожив все життя так само в Києві. Третій військкомат, коли я вже попав, коли вже було розпреділення. Підходили, питали, на що, як, розповідали, що будуть робити ті чи інші війська. Я собі зрозумів, що там можу якусь раду дати собі і якусь користь принести, і тому вибрав, ініціативу проявив, ну і в зв'язку. Ну, взагалі, у Петра є і позивний такий фіксик. По факту, це людина, яка може з павок зробити щось таке металеве і працюватиме. А у мене більш задача це все направити на виконання якоїсь завдання в плані зв'язку і так далі. Тобто його задача, щоб у нього була техніка в робочому стані, а моя задача, щоб вона виконувала ті завдання, які нам дають. По факту. Уявлення, що зв'язок — це дядько, який тягне дроти там на собі. Це таке ж саме. Плюс-мінус таке ж саме, да, плюс-мінус. Є антени, є дроти. Ну, трохи час вже змінювався, технології змінювалися. Тобто є якісь інші вже технології, які, ну, в першу чергу там більш комп'ютеризовані, оцифровані і так далі. Ну, а вже ж є і такі історії, коли треба там мати бухту якогось дроту, кудись його тягнути, підключати його там до телефону. Там. Умовно, для того, щоб між якимись точками був зв'язок, могли спілкуватися підрозділи. Коли ти будуєш якісь там траєкторію зв'язку, можна навіть так сказати, то ти маєш враховувати всі абсолютно там нюанси. Якщо ти в будь-якому випадку ти маєш враховувати те, що це може блокуватися. Тому зв'язку не може бути один варіант. Ми завжди робимо там 2-3 варіанти зв'язку, так сказати, запасний план, по факту. Ми від того відштовхуємося, коли приходить якась проблема. Тобто ми оцінюємо проблему з інших напрямків, не тільки по прямому. Не обов'язково це робота Петра в плані це саме обладнання, може це бути вплив інший і так далі. Ну, але ну, не так часто ми сталкуємося, як про то розповідають. Але вони є, воно присутні. Там, де бригада виконувала свої завдання, там були і ми. Виїжджали, постійно саме ноль виїжджали. Коли буває, немає радіозв'язку, приходилось проводний зв'язок прокладувати і виходити. Тут постійно на ноль. Бувало таке. Бувало всяке. Коли штурмові підрозділи йдуть вперед, займають якісь населені пункти, ви за ними йдете чи разом? Вони укомплектовані завжди тим, що буде працювати. Це задача зв'язківця – надати то обладнання, яке буде працювати, вже налаштоване. Не має бути для них проблемою для того, щоб думати, як той зв'язок працює. Взагалі то не їх робота. Взагалі ні. Їх робота, як ви кажете, штурмові. Прийти і в тому місці мати можливість зв'язатися з командуванням і так далі, передати якісь там інформаційні речі. Ну, в рамках війни військовослужбовець, безпечна професія, ну, я поки не розумію. Навіть ті тиловики, вони так само наражені небезпекою. Ну, так воно і є. Це не просто служити якусь строчку в мирний час. Це війна. Коли був наступ на Ізюмському напрямку, ми були в Ізюмському лісі, виконували бойове завдання. Взагалі, якщо працюєш з обладнанням, є одна проблема. Або тихо, або ж, ну, якби голосно, по факту. В рамках умов, коли голосно, ну, воно не може бути легко, 100%. Маєш враховувати не тільки, куди йдеш, а чи безпечно туди йти. Ну, це якщо так, в загальному. Ну, а вже ж якісь там обстріли і так далі, це не ніяк, ну,
розказував Петро тільки недавно, що польовку дроти тягнули, телефони тягнули. Ну, буває таке, що коли тягнеш телефон, там, дроти і так далі, проходить доба, а того ж дроту нема, і знову тягнеш. Та було навіть менше. Особливо, так, особливо в Ізюмському лісу. Знаю багато таких ситуацій, коли розвідники ловили просто на радіостанцію без захисту розмови окупантів. Ну і таким чином коригувалася робота. Ворог є ворог. Ні, ну ворог – це того, кого я не хочу бачити взагалі. Тобто, ну, я не служив срочку, як Петро. Ніколи не проходив ніякої військової кафедри. Для мене війна – це не та історія, яку я хочу продовжувати. І армія для мене – це не те, що я хочу. У мене завжди було цивільне життя, я знав, що я хочу, до чого я там йду. Я хочу повернутися до того. Може, вже з коригуванням те, що я тут пережив, а вже ж з тими знаннями, які я тут надбав, але так, ні, тільки цивільне життя. За сім'ю, за своїх рідних, коханих. От. Ну, а коли прийшов сюди, додавалися і інші мета, там, за побратимів, з хлопцями рядом, який служиш. Багато чого. Я мобілізовувався теж так само, як і Петро, за власним бажанням. Але різниця в тому, що я не робив то в Києві. Я спочатку вивів свою родину. У мене тоді була одна думка, що або я хочу повернутися до свого Києва, до свого життя, але там вже ворог. Або я залишаюсь там. Ну, там це де. Треба будувати життя. Тільки про майбутнє треба думати, по факту. Я відвіз сім'ю на Західну Україну і через 2 дні сам явився в військкомат. Навіщо? Ну, тому що, ну, а хто? Не є люди і будуть люди, які воювати. Я знаю, що багато хто зараз мобілізується і за власним бажанням, і за покликом від держави, але, ну, то потрібно робити. Бо я не хочу тої держави, яка тут прийшла. Я хочу ту, яка у мене могла би вирости, і яку ми можемо самі побудувати. В рамках війни... Всім страшно, да. Розумієте? Мені теж буває, виконуєш задачу, так страшно, руки трясуться, колені трясуться. Страшно, але що робити? Ну, якщо ти хочеш жити достойно, мирно, свободно, то треба за це боротися. Але не надіятися на щось там якесь, що прийде і все буде добре. Ні, ну зараз все легше, ніж тоді, коли все починалось. Ну зараз ти вже там був, у тебе є досвід. Але все одно кожен раз там... Кожен раз, ну ти, тоді ти не знав, що може статися. Зараз ти знаєш, що той страх, що цей, ну вони не однакові, але так само страхи. Як його перебороти? Якщо ти вже прийняв рішення, що ти то маєш зробити, то у тебе 2 мотивації. Перше, ти вже прийняв це рішення. Друге, треба якось дожити. Для того, щоб знову і знову це робити. Але ще є таке розуміння, розумієте, якщо ми не виконаємо своє завдання, то можуть померти намного більше народу, людей, наших хлопців, сусідньої підрозділу і ще десь. Треба дати зв'язок, і приходиться виконувати. Задньої немає. Звісно, всю бригаду в лицо я не знаю, але частично там людей знаю, зв'язківців з інших підрозділів, але ж, ну, ні, не знаю. Ну, скажімо так, ми розуміємо, яку роботу вони виконують. Тому ми хочемо, щоб вони її виконували. Ну, без нас, ну дуже голословно, але без зв'язку, вони будуть виконувати, можливо, не так, як треба. Можливо. Якщо вони спеціалісти, якщо вони не спеціалісти, то не має значення. Ну, виконання завдання, як воно взагалі сконструйовано. Якщо є завдання, то має бути якийсь голос для того. Коригування, керування і так далі. Це не тільки людина, яка має там погони чи не має погони, розуміє, що треба робити, а є людина, яка буде це виконувати. А між ними має бути якийсь зв'язок. Я думаю, що на війні немає неважливих місій. Всі важливі, все від друга залежить, доповнюють. Немає на це. Ну так, це ж не фільми Марвела якісь, там, да. Нема суперменів, всі супермени. Всі абсолютно герої.